Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому Залужний покинув офіс президента у цивільній формі, а з генштабу з одного із кабінетів генерала вивозять його особисті речі. Невже таки Зеленський не послухав народ та союзників і звільнив главкома? Телеграм-канали зазначають, що ввечері або на вихідних Зеленський назве прізвище нового главкома, ним стане Буданов. Джерела пишуть, Залужний спокійно відреагував на цю ідею Зеленського звільнити його і заявив, що ЗСУ не варто чекати швидкого прогресу на полі бою через низку проблем. Вашингтон Пост пише Оксана Черкасова. За інформацією видання, головнокомандувач розповів, що в боях, які зайшли в глухий кут, його наступнику доведеться протистояти більшим і краще озброєним силам противника. Вашингтон Пост пише, що Залужний вважає, що українській армії буде потрібен значний приплив додаткових солдатів, щоб поповнити втрати і відповідати плану РФ мобілізувати ще 400 тисяч військовослужбовців. Мовляв, Україна має підготуватися до втрат, які, як очікується, будуть зіставлені з минулорічними. ЗСУ все одно знадобиться ще більше зброї, боєприпасів, транспортних засобів та іншої техніки. В силу двох причин Зеленський намагатиметься звільнити Залужного – зрада, ницість. Дмитро Биков у той же час підкреслює наступне. Кожного разу, коли Залужний дає інтерв'ю іноземній пресі, а до цього це відбувалося всього кілька разів за час повномасштабного вторгнення. От тільки вирівнюйте, скільки разів ніхто Єрмака давав інтерв'ю на Банковій, стається мегаістерика та міні-інсульт одного вирощеного українськими не до диктатора. Хоча Залужний говорить завжди чітко і зрозуміло про те, що на кожному етапі війни з РФ потрібно Україні, в інтерв'ю CNN Залужний зазначає. Отже, у 2024 році ми повинні зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках. Перше – створити систему забезпечення наших Збройних сил високотехнологічними засобами. Друге – впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка врахує обмеження в засобах та способах їх застосування. Третє – і якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. Але чомусь виголошення таких речей головнокомандувачем та й факт самого інтерв'ю іноземній пресі завжди призводить подальшому до критики зі сторони Офісу президента. Заяви Жовку, Єрмака, Зеленського, цькування Залужного позитивними блогерами та єдиним марафоном. Саме так було зі статтею Залужного The Economist. Цього разу ситуація може бути гіршою. Теж CNN за день до інтерв'ю Залужного повідомило про те, що Зеленський може його звільнити вже до кінця тижня. Цей сценарій розвитку подій достатньо ймовірний з огляду на політичну обстановку. Соціологію по настроям і підтримці людей у Офісі президента приносять постійно. Тренд на падіння рейтингу Зеленського не зупиняється, а натомість тренд на стабільно високу підтримку Залужного зберігається попри скандали навколо законопроєкту про мобілізацію. Весь негатив цього законопроєкту лягає на владу, а не на військових, які продовжують ефективно виконувати свою місію – захист вітчизни. То за що ви збираєтеся звільнити головнокомандувача Залужного, пане президенте, не вже за більшу любов нації, то свого захисника. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!